Днями на товаристві з обмеженою відповідальністю «Спецавтоінвест» у селі Острів Тернопільського району трапився нещасний випадок. Трагедія забрала життя 34-річного працівника виробництва. На сьогоднішній день відомо, що під час роботи бетонозмішувального вузла цей підсобний робітник зайшов чомусь в приміщення, де приямок транспортера розміщений, нижня частина транспортера, і при працюючому транспортері рука попала йому під стрічку транспортера, відірвало, внаслідок чого він помер. Відірвало руку на рівні плеча, і він зсік кров'ю. Наразі розслідування ще триває. Комісія обласного управління Держпраці з'ясовує всі обставини та причини трагедії. Цьогоріч це вже 10-та смерть на робочому місці в нашій області. В минулому році за рік було 8 випадків, а на сьогоднішній день, цьому році, вже 10. Є ріст травматизму, що, звичайно, не дуже приємно.